Свято Покрови Пресвятої Богородиці традиційно асоціюється з часами козацтва, а віднедавна Пресвята під свій захист взяла і захисників України. Нагадаємо, 14 жовтня 2014 року президент України Петро Порошенко указом скасував святкування 23 лютого як Дня захисника Вітчизни. При цьому він заснував відзначення 14 жовтня – Дня захисника України. Обласні урочистості з цієї нагоди пройшли у Сєвєродонецьку. Розпочалися з покладання квітів до пам'ятника генерал-майору Олександру Радієвському, який брав участь у звільненні Сєвєродонецька від ворожих окупантів минулого року. Першим бере слово очільник Луганщини Георгій Тука. Зараз День Покрови – це справжній день чоловічої волі, чоловічої мужності, символ патріотизму. Ніхто не міг очікувати, я абсолютно в цьому переконаний, що в практично зруйнованому суспільстві, практично в зруйнованому війську знайдуться чимало людей, мужніх чоловіків, які стануть на захист нашої з вами батьківщини, не дивлячись на небезпеку, віддадуть свої життя заради того, щоб ми з вами, наші діти, зараз, саме в ці хвилини, сиділи в школах, в теплих, освітлених, щоб наші батьки отримували пенсії, щоб терористичне угрупування наразі не розгулювали не тільки тут, по Сєвєродонецьку, але й в Запоріжжі, Дніпропетровську, в Києві. Я щиро переконаний, ми не маємо права забути імена тих героїв, які ви дали. Найцінніше, що Бог дає людині – це життя. Тому не дарма ми зібрали зараз в цей день біля пам'ятника героїчній людині, яка віддала своє життя за наше місто. Слава Україні! За упокійну літію за загиблими українськими воїнами служило духовенство Сєвєродонецько-Старобільської єпархії на чолі з високопреосвященнішим архієпископом Нікодимом. Завтрашній день, велике свято, покрова Пресвятої Богородиці, з благословіння предстоятеля нашої церкви, блаженнішого Ануфрія, митрополита Київської всієї України, у всіх наших храмах буде також піднесена молитва, сугуба молитва за мир в Україні, а також за українських воїнів. І дай Бог, щоб Господь і покров Цариці Небесної, яке в цей день ми будемо відзначати, і це свято, День захисника Вітчизни, покривав їх на всіх шляхах їхнього життя, щоб кожен із воїнів, які перебувають і тут, на Донбасі, захищаючи нашу країну, і в інших місцях, повернувся живий і здоровий до своїх сімей, до своїх рідних і близьких, до своїх дітей. Дай Бог, щоб Матір Божа завжди охороняла кожного із нас на всіх шляхах нашого життя. Продовжилися урочистості у музичному училищі імені Прокоф'єва. Гостей свята зустрічала незвична виставка дубових та ясеневих байбаків роботи різб'яра Олександра Романенка. Він радо вітає усіх зі святом. Здоров'я, успіхів, щоб і мирного неба, щоб все рішилось, як можна швидше і мирно. Всім пожелати і сім'ям, і дітям, щоб скоріше все це успокоїлось. Святковий концерт зібрав повну залу глядачів – патріотично, зворушливо і колоритно. Так можна описати все, що відбувалося на сцені. Вітальне слово очільника Луганщини теж видалося душевним. Так сталося, що моя родина особисто познайомилася з такими населеними пунктами, як Доненьке, Водяне, Обикне. Я знаю, що таке Донецький аеропорт. Якщо хто з вас дивився фільм «Аеропорт» документальний, пам'ятаєте, там початок фільму, як наші хлопці серед зими в руїнах аеропорту хором співають просто гімн України. Це був підрозділ мого сина. Позавчора в Києві, при вході в лінгвістичний університет, було встановлено меморіальну дошку другому сину, який саме загинув в Донецькому аеропорту.
хлопці, ми не маємо права забути тих наших братів і друзів, які за наш спокій заплатили власним життям. Ми не маємо права скривити їхню пам'ять. Ми не маємо права зрадити тих людей, які на протязі 2 років практично віддавали все можливе, кошти, здоров'я, заради того, щоб підтримати вас на передовій, в госпіталях, потім під час реанімації. Я щиро вірю, що нам вдасться не тільки відстояти нашу Україну, це вже ми зробили. Ми повернемо всі окуповані території. Почесними грамотами та відзнаками нагородили волонтерів та військовослужбовців. Особливу відзнаку – орден за мужність 3-го ступеню – вручили Вікторії Кононовій. Я перепрошую. Жінка орденом за мужність. Ще чимало приємних слів звучало цього дня зі сцени та один одному. Головне побажання – миру, чистого неба. Приєднуються і військові. Ми дійсно 22 або 24 роки матеріалі армії, а сьогодні, от за ці 1,5 роки, к сожалению, з великою кров'ю, але ми обрели свою армію. Кожен обрел друзів, настоящих бойових товаришей. І я би хотів ребятам передати, які зараз несуть службу, уверенності в собі, здоров'я і улыбки.